На території торгівельного центру була спроба розбійного нападу на жителя міста Луцька, в результаті чого невстановлені особи намагалися заволодіти значною сумою грошей. Під час самого нападу небайдужі, скажімо так, громадяни чинили опір нападникам, але один із нападників застосував зброю, поки не встановлено зразка, в результаті чого двоє осіб отримали поранення. На даний час вони госпіталізовані, їм надається медична допомога. Слів лікарів, загрози життю на даний момент немає. За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею 187 частиною 2 розбійний напад і вживаються заходи до затримання осіб, які вчинили даний злочин. На даний момент точно у нас встановлена особа одного із нападників, він є жителем Одеської області, відповідно проводяться заходи по затриманню даних осіб і встановлення інших осіб, які брали участь в даному злочині. Нападників було трьох, достеменно у нас точно відомо, і ми громадськості пред'явимо фотографію одного з нападників і звертаюся до жителів області, до жителів міста Луцька, кому буде відомо про місце перебування даної особи, яка підозрюється, прохання телефонувати на лінію 102, відповідно, анонімність гарантуємо, ну і буде визначена грошова допомога за допомогу в затриманні даної особи. Близько 9-ї години ранку ми прийшли, відкрились, ще 9-ї не було, і почули крики. Крики, що там поможіть. Кричала продавщиця з сусіднього контейнера. Ми вибігли, побачили, що стоїть мужчина, крепко тілосложення, приблизно під 1,90 м ростом, який стояв в легких боксерських перчатках, і було розкидано багато грошей. Гроші валялись практично всюди. І він, я так зрозумів, напав на підприємця, який ніс, переносив ці гроші, і, я так зрозумів, хотів він їх відняти. Ми почали вступатися за його, але цей мужчина, просто він крепкий, видно, спортивно підготовлений. Я займався колись боксом, і з його стойки бачу, що він, спортсмен. Людина, яка мала, допустимо, фізично підготовлена і володіє рукопашним боєм. Ми підскочили до його, почали, він нас, при його великому рості звісі, він нас почав розкидати. Я побіг, взяв лопату. Получилось так, що я його два рази стукнув, він почав втікати. Ми за ним побігли. Догнали ми його в районі вокзалу, він перелазив під залізобетонним забором і побіг перший Роман і схватив його за ногу. Він почав пролазити, тобто він схватив його за штани, він почав пролазити, почав йому допомагати. Ми його почали висовувати назад, тобто ми його висунули вже назад приблизно десь на пів метра з-під цього, і він штани розтягнув і втік. Але втік він вже побіг і кульгав. Видно, десь йому щось чи ногу пошкодили, чи ще що, чи може де там по голові дали, я оцього не знаю. Ми вернулись назад, і коли ми вийшли сюди до дороги, двох мужчин знову почали дорогу перебігати. Роман кричить, що це вони, і ми побігли знову за ними. Ми знову з одного схватили, він на нас наставив пістолет, а ми його відпустили. І просто втекти. Пострілів я не чув, може в тому азарті просто що бігали, ми вже просто вернулись назад і ми дивимося, тут куча крові. Сергій, я бачу, з простреленою ногою пішов і Славік тримався за це. Потім ми зайшли сюди за контейнера і побачили, що лежить мужчина, теж цей, що підприємець, і з простреленим животом. Я не бачив, а він лежав. Я знаю, так.
Ну як так? Я знаю, я зі мною шарюсь, але знаю, він лежав просто тако на підлозі і тримався за живота. А ви не боялися? І рука в крові. Чи ви не бачили, що ці люди озброєні, коли кинулися? Це наче стріляти, і ці, що тримали його, вистріли, вони його... Субтитры сделал DimaTorzok.
Чого? Тримай ще так. Вище. Відео закидати, текст відео, поняв? Да. І на всі канали. Пожалуйста, сьогодні показуємо все. Любий день заходите. Ну все міняється, правильно? І дуже мені приємно, що я звернувся до цього чекіру.